Працівникам обласного управління МВС України представили нового керівника. Ним став Олександр Богомол, який до того виконував обов'язки начальника цього управління. Наказом міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова начальником управління МВС України в Тернопільській області призначено полковника міліції Олександра Миколайовича Богомола. Відповідно до положення про проходження служби рядовим начальницьким складом органів внутрішніх справ призначити полковника міліції Богомола Олександра Миколайовича начальником управління МВС України в Тернопільській області. Міністр Арсен Аваков. Я вітаю. Представляючи нового керівника, високопосадовець відзначив, що Олександр Миколайович є фахівцем своєї справи та має великий досвід практичної роботи. І що важливо, не нова людина у міліції Тернопільщини. Дай Бог здоров'я, професійної вдачі, оперативної в цей нелегкий для держави час. Я думаю, що все у вас вийде. І буде показники будуть кращі, чим вони є. У нас нормальні показники, і ми стараємося зараз підтримати ті старі традиції Тернопільщини. І думаю, що колектив спроможний і допоможе в цьому. Дякую, до побачення. Дякую, товариші офіцери. Це вам.